Затримання автомобільних сканеристів у Миколаєві та презентація телевізійного проекту про дітей з інвалідністю. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку! Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Оперативники Заводського району затримали групу автомобільних сканеристів. Правоохоронці затримали двох чоловіків за крадіжку автомобіля «Шевроле», який належав 25-річній місцевій жительці. Це раніше судимі 32-річний житель Миколаєва та 53-річний житель Вознесенського району. Ви раніше судимі? Ні. Да. За що? За много. Діти у вас що? Реєстратор. Хотів в район ринку пройтись. Продати його? Не знаю. Оперативними працівниками під час здійснення оперативно-розшукових заходів на території Заводського району міста Миколаєва з метою виявлення та встановлення осіб, які причетні до скоєння крадіжок з автотранспортних засобів, було встановлено двох осіб, які за допомогою електронного пристрою сканували сигналізації та відкрили автомобіль, який знаходився на розі вулиць Шосейної та Мореходної в Заводському районі міста Миколаєва, яких затримано на гарячому. При них було виявлено електронний пристрій, за допомогою якого було вскрито автомобіль, а також у другої особи було виявлено відеореєстратор, викрадений з автомобіля. Вжитими заходами було встановлено власницю автомобіля, яка відійшла на деякий час, і по поверненню виявила відсутність своїх речей. Прийшла, обнаружила неправильне зробити. Прийшла і виявила, що неправильно спрацювала сигналізація. Також були викрадені з автомобіля два реєстратори. Коли я підійшла, злочинці були вже затримані і перебували під наглядом представників поліції. Слідчі розпочали кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 185 Кримінального кодексу України. Крадіжка вчинена за попередньою змовою групи осіб. Санкція інкримінованої статті передбачає арешт на срок від 3 до 6 місяців, або обмеження волі на срок до 5 років, або позбавлення волі на той самий срок. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького презентували телевізійний проєкт про дітей з інвалідністю. Подробиці дізнавались Володимир Степанов та Юлія Кускова. Даніель разом із мамою вперше за довгий час завітав у гості до свого психолога. З Іриною Куліш він займався протягом 12 років. Вона досі добре пам'ятає їхню першу зустріч. У 18-річного Даніеля Пустовойта аутизм і ДЦП. Він навчається за індивідуальною програмою, займається із психологом та любить музику. Хлопець став одним із учасників телевізійного проєкту «Особливі діти. Право на повноцінне життя» разом із своєю матір'ю Ясміною Слободянюк. Розповідають про те, як відбувалися зйомки. Ми показували, розповідали про своє життя, про специфіку вже не тільки моєї роботи, а й Даніеля роботи, оскільки це його майбутнє теж. І знімали урок гітари. Ясміна Слободянюк говорить, відгукнулися на пропозицію взяти участь у зйомках без роздумів. Ми такі речі завжди сприймаємо з ентузіазмом, тому що Даніелю 18 років. Це дуже критичний поріг. Йому потрібно виходити у люди, виходити до суспільства. І для того, щоб суспільство і люди сприймали. Люди, як мінімум, повинні про нас знати. І знати про ці особливості. Якщо ми будемо про це мовчати, ніхто не зрозуміє цього, звісно. Ініціатива має виходити від нас, я вважаю. Телевізійний проєкт – результат співпраці громадської організації «Діалог» та журналіста Антона Топчія, який став керівником творчої групи з 6 людей. Було створено 3 15-хвилинні фільми – 2 про дітей з аутизмом і 1 про дітей з ДЦП. Тема абсолютно нова для мене, тому я вирішив приїхати заздалегідь, за місяць до початку зйомок, зустрітися з тими людьми, які можуть стати нашими героями, дізнатися їхні історії, особисто поспілкуватися, ну і взагалі от побачити, наприклад, дітей з аутизмом. Я ніколи до цього їх не зустрічав в своєму житті. Все так і відбулося, мені дуже сподобалися ці люди, я вже намітив собі план зйомок, зібрав знімальну групу, власне, творчу групу, і після цього вже приїхав в березні місяці. Ми здійснили ці зйомки. Вони були, тривали протягом 5 днів, але це було дуже насичені 5 днів. Було відзнято 7 годин
інтерв'ю, 11 годин взагалі телевізійного матеріалу, і це пов'язано з тим, що ну, тема доволі складна, і для того, щоб розговорити людей, для того, щоб отримати від них відверті відповіді і емоційні відповіді, ну, знадобилося саме стільки часу. Яніна Ковальчук, директорка громадської організації «Діалог», розповідає, як шукали майбутніх героїв телепроекту. Для того, щоб цей фільм у нас вийшов, нам необхідно було познайомитися з батьками. З ними не можна, скажімо, на вулиці познайомитись. Це тільки відбувалось під час наших знайомств на тренінгах і під час підготовки документальної вистави, яка називається «Вернісаж почуттів». Ми дивились, ми радились, ми розмовляли з людьми. Хто готовий на зйомки, хто готовий брати участь у виставі. І ось таким чином ми відібрали кілька людей, котрі погодились взяти участь у цьому документальному проєкті. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому я з вами прощаюсь. Мої колеги з ранкового шоу «Новий день» продовжать. Ми ж з вами у цій студії зустрінемось за півгодини о 8:00.